Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. І сьогодні ми поговоримо про ось такий величезний ігровий корпус. Це в нас Fractal Design Torrent. Офіційним дистриб'ютором в Україні є MTI Hi-Tech Distribution. Кому та для чого підійде і чому на нього варто звернути свою увагу, я постараюся розповісти у цьому огляді. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, підписуйтесь на канал, ну і звичайно натискайте на лайк під цим відео. Ну і також, друзі, не забувайте підтримувати наш збір на дрони, усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали мерщі до нашого велетня. Звісно, почнемо ми з зовнішнього вигляду. Корпус має немаленькі габарити, що становить 242. 530 та 544 мм відповідно. Його вага при цьому трішки більше, ніж 10 кг. Попереду розташована масивна решітка, за якою проглядається два 180 мм вентилятори. Решітка виконана з пластику. Права бокова сторона – це стальна кришка, а ліва – прозоре скло. Проте, якщо ви оберете інший колір, до прикладу чорний, то воно може бути затемненим. Верхня кришка тут суцільна, хоча зазвичай тут роблять вентиляційні отвори. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на ЄКТ. Лох, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Із хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Проте в цьому випадку, завдяки відкритому дизайну фронтальної панелі, ці вентиляційні отвори, можливо, і справді не потрібні. Проте по центру з краю верхній кришці розміщена велика кнопка живлення, навколо якої розташовано два порти USB Type-A, один порт USB Type-C, гніздо для аудіо та невелика кнопка скидання. Корпус виготовлений з урахуванням ефективного розподілу повітря всередині. Фронтальні та нижні вентилятори спрямовані на нагнітання повітря у середину корпусу, щоб забезпечити оптимальне охолодження компонентів. Кришка корпусу є суцільною, тому повітря виходить назовні через задню панель, яка перфорована для відведення тепла. Ця конфігурація повітряного потоку мінімізує можливість потрапляння пилу всередину корпусу. На задній панелі корпусу можна встановити 120 або 140 мм вентилятор при необхідності додаткового охолодження. Якщо під сумувати, то дизайн вийшов не тільки ефектний, але й ефективний з погляду охолодження. Тому тут нічим жертвувати не довелось. Ну а тепер трішки детальніше про вентилятори. Попереду встановлено два Prisma AL18. Це потужний 180 мм вентилятор з підтримкою технології ARGB, який забезпечує насичений повітряний потік. Його масивні лопаті та товщина 38 мм разом із широким діапазоном обертів від 300 до 1200 обертів за хвилину з можливістю щім-контролю дозволять AL18 забезпечувати дуже щільний повітряний потік, залишаючись при цьому дивовижно тихим. Ці вентилятори, крім своєї високої продуктивності, також можуть створювати різні ефекти підсвічування завдяки технології ARGB, що робить їх привабливими для естетичного оформлення комп'ютерної системи. Ідеально підходять для будь-яких вимогливих завдань, які потребують ефективного охолодження і водночас дотримання таких робочих характеристик. А от знизу встановлено три призми AL14PWM ARGB діаметром 140 мм. По характеристиках ця модель відповідає попередній, але поступається в розмірах. До речі, під цими вентиляторами також є пиловий фільтр, який запобігає потраплянню пилу всередину. Тобто повітряний потік досить сильний, але при цьому бруд і пил усередину цього корпусу не потрапляє. Що стосується внутрішнього простору, гадаю, ви і так бачите, наскільки тут просторо. Цей корпус з форм-фактором E-ATX і типу MIDI Tower є універсальним рішенням для будь-яких систем. Він сумісний з материнськими платами різних розмірів, таких як Mini ATX, Micro ATX, ATX та E-ATX, що дає можливість використовувати його для будь-яких зазначених типів комп'ютерів. В цьому корпусі можна зібрати практично будь-який найпродуктивніший ПК. В ньому з легкістю влізе будь-яка ігрова відеокарта довжиною до 461 мм. Радіатор єдиного охолодження підійде до 360 та 420 мм включно. Щоб ви не встановили всередину, все одно буде ефективний повітряний потік. Тим самим ви отримуєте ефективне охолодження. У корпусі передбачено 7 горизонтальних слотів для встановлення карт розширення без проміжних ребер, які кріпляться за допомогою гвинтів з накатаною головкою. Передбачено лише горизонтальний монтаж відеокарти, але, можливо, з певними аксесуарами вдасться встановити її вертикально. Для зручного прокладання кабелів передбачений спеціальний канал під лотком материнської плати. При цьому кріпляться кабелі багаторазовими стяжками-липучками. У лотку є багато отворів із гумовими заглушками. Зона, куди встановлюється блок живлення, повністю відкрита, тому кабелі прокладати набагато простіше, а от стійка для накопичувачів тут відсутні, тож всі HDD та SSD
SSD треба встановлювати за лотком материнської плати. До лотка материнської плати прикріплюється 4 кріплення для 2,5 мм накопичувачів, які своєю чергою закріплюються за допомогою гвинта із накатаною головкою. Великі кріплення призначені для установки 2-3,5 мм жорстких дисків і кріпляться за допомогою гвинтів з гумовими ізоляційними кільцями, так само як і кріплення для 2,5 мм накопичувачів. Якщо вам сподобався зовнішній вигляд та можливості корпусу, але ви шукаєте щось більш компактне, серія Torrent від Fractal Design пропонує моделі в менших розмірах, що призначені для використання з материнськими платами типу Mini ATX. Fractal Design Torrent створений для фанатів максимального типу охолодження, але водночас з мінімальним шумом. Навіть при найвищих обертах вентиляторів, до того ж тут дуже хороше охолодження відеокарти, бо дуже близько розташовані три вентилятори. Словом, це дуже цікавий корпус з хорошим рівнем охолодження. І я впевнений, якщо ви плануєте зібрати гарячу збірку, ось цей корпус точно зможе з нею справитись та тримати її в потрібних температурах. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд.ua та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.